Вітаю вас, друзі, як завжди, ті порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде у нас таких. У нас, звісно, сьогодні дуже веселий день в місті Києві. Раптом хто забув про війну чи ще щось, то вам нагадали, друзі, я сподіваюся. Ну, хто не забував, то, в принципі, ну, хто просто в Харкові буває, наприклад, чи в Дніпрі. Ті, як би такі, о, нормальок, як на Салтовці, нормально, там так кожен день. Тому, в принципі, таке. Ну, але вся ця прекрасна історія, аж ніяк не привід не говорити про дуже цікаві речі, які в Києві продовжують відбуватися. Очевидно, що під час війни будь-які соціальні активності – це прям дуже круто. Тому що у людей банально просто або не вистачає часу, або більшість активних людей, вони давно вже в силах оборони, і точно немає часу займатися чимось, окрім їх безпосередніх речей. Тому от такі, а от коли ми говоримо про такі дуже круті соціальні проекти, які, може, далеко не один рік, де ще і які несуть, по суті, з самого початку свого існування такі імена, як, наприклад, Романа Ратушного, людині, як я, ім'ям якої, наприклад, названа вулиця, власне кажучи, яка прилягає до цієї місцевості в місті Києві. Ну і просто одного, знаєте, з таких символів красивого, правильного українського добровольчого активістського руху. На жаль, як ви знаєте, зовсім нещодавно була річниця, точніше роковини його загибелі, 22-му році. То от, власне, про ту ініціативу, де, власне, він був одним з тих, хто це все починав, точно варто поговорити. Тим більше, на жаль, історія ніфіга не закінчена. І оце, напевно, злить найбільше всі ці історії. Це ми говоримо про, звичайно, і громадську організацію, і, в принципі, оцю історію під назвою «Захистимо Протасів Яр». Ну, я думаю, ви знаєте, де Протасів Яр в Києві знаходиться. Ну, а наші шановні гості вам нагадають, якщо ви раптом забули, в чому суть цієї історії, коли вона почалася і чому вона досі не закінчується. Ну, у нас сьогодні в гостях пані Юлія Бартле, голова, власне, цього ГО «Захистимо Протасів Яр», і Антон Дикань, юрист цієї ГО. Вітаю вас, пані та панове. Доброго дня. Дякую, що ви знайшли можливість через цю сраку, яка зараз в місті Києві, доїхати до студії. Особливо пан Антон, ви взагалі красавчик. Як вам вдалося? Прямо перед ефіром встигнути. Самому цікаво. Ну, Лук'янівка ж перекрита, друзі, да. Якщо ви раптом не в курсі. То, да, це не так легко зараз до нас добратися. Я все-таки, вибачте, з вашого дозволу, попрошу вас, якщо можна, розпочати з самого-самого початку, для того, щоб у людей, хто раптом не в курсі, що відбувається, могли просто нагадати картинку. Як ви з'явилися, в чому проблема, чому взагалі виникла ця ініціатива, де там було місце, власне, Романа Ратуш, ну, і яка ситуація наразі, ну, щоб у людей картиночка така, прям така опукла, ще там, це коли все почалося? Ще в 18-му році, якщо мені пам'ятаю. Ні, почалося в 19-му. Ну, прошу. Взагалі-то весь час, довгий час йшла боротьба за Протасів Яр, там громадськість виступала і в 2006-му, і в 2010-му році. І постійно пробували забудувати щось туди, так? Так, так. В 2019-му році, в травні, у нас черговий забудовник спробував встановити паркан. Як давайте з назвами, якщо можна. Як він називався? Це було товариство з обмеженою відповідальністю «Бора». «Бора». І «Дайтона». І «Дайтона», так. «Бора» власне була власником земельної ділянки. Не власником, а ділянка була в оренді. А коли «Дайтона»… Видали, при кому і коли її видали, це теж важливий момент, ну, цю ділянку, от первинну. Ділянку видали під час того, як мером був пан Черновецький. Це оце знаменитий Черновецький. Оцей дерибан 2008 року, коли тоді під Києва поділили. Та. Так, супер. На одному засіданні. І в 19-му році вони спробували встановити паркан. А чого довго чекали, до речі? От мені хотів вас спитати, чого вони 8-й, 19-й, більше 10 років нічого не робили? Чому? Ваша версія? Ви знаєте, я не знаю, чому саме не робили. Я думаю, що у них якраз мав закінчитись договір оренди землі. І вони вже почали активізуватися і вирішили будувати. І саме такий розгар будівельного бізнесу, ми всі знаємо, що до цієї історії причасний пан Геннадій Курбан був. І я думаю… Він був одним з власників, чи як от просто, що просто… Кому належали ці компанії? Давайте отак, щоб можна. Ну, теоретично він був не те, що власником, а… Бенефіціаром. Бенефіціаром, так. Да. Не гласним, скажімо так, те, що ми знаємо. Він в документах якось фігурував? Це просто важливо, щоб розуміти. Наскільки я пам'ятаю, не фігурував, але там були в тих компаніях люди, які пов'язані саме з ними. А формально воно належало якимось там фондам, звісно. Да. Ну, понятно. Так, але він активно просував свою позицію, активно погрожував Румі. Угу. Тому, звісно, ми розуміємо, що він був бенефіціаром цих компаній.
Так от почали встановлювати паркани, відразу зібрались люди, людей було багато, весь мікрорайон, і потім вже після певних там дій намагались знести цей паркан перший, зібрались всі ці люди на збори і виступив Роман. І незважаючи на те, що молода людина, але він був абсолютно харизматичний, розумний хлопчина з палаючим поглядом, і всі за ним пішли. Тобто він запропонував певний план дій, які можуть бути. ГО зареєструвалося трошки пізніше, але починалось все з того, щоб там почались цілодобові чергування, ми розподілилися, хто чим займається. І... А ви ж мешкаєте, власне, от прямо ж там? Так, ми мешкаємо поруч. А ви, пане... і... Я в Слов'янському районі мешкаю, але не там. Ну, але теж поруч, окей. Так, ми з Романом взагалі через поверх жили, тобто це мій сусід. Ну і, власне, ми почали оцю боротьбу, достатньо активно вона пішла. І 19-й рік був складний, тому що Роману погрожували, він вимушений був не жити вдома. Так вийшло, що вони хотіли спровокувати, в принципі, громаду. Тобто у мене був такий випадок, що я опинилася в пізно ввечері один на один з одним з тітушек і не встигла уйти від удару в челюсть молодого боксера. От навіть таке було. Так. До речі, я от якось випустив цей момент, що вас теж били. Та. А що це за мразь була? Ну, ця мразь успішно виїхала за кордон, де й знаходиться досі. І ніякої там ні кримінальної відповідальності не встиг понести? Ні, нічого. Там... Це було в якому році ще? В 19-му. В 19-му. Ага. І ми потім на початку 20-го року з Романом разом їздили в Брюссель. Угу. Де спілкувалися і з європарламентарями, і з єврокомісаром Пітером Вагнером. І тільки після твіта і поста Пітера Вагнера, в принципі, припинилось переслідування Романа. Угу. А він же, в нього був момент, я точно пам'ятаю, коли він, по суті, переховувався, тому що його шукали. І хотіли, ну я не знаю, що... Фізично знищити. Ну, да. Тобто ви думаєте, якби ви тоді знайшли, його б вбили б, і реально б вбили, чи покалічили, чи от, що вони хотіли, як вам здається? Я думаю, що могли б і вбити. Охреніть. Так. Тому... Весело. Не скучно нам було. Так. Ну, ми зараз не скучно. Ні, зараз ми підійдемо до того, просто щоб люди розуміли розлік ситуації. Окей, значить, 20-й рік, як ви кажете, після того, як уже настільки на високому рівні пішло втручання, що далі почало відбуватися? Паралельно у нас відбувалися судові засідання, йшли суди, і ми вже... Це в 20-му році виграли Верховний суд. 21-му. По Борі Дейтоні? Так. Да, здається, 21-й був. Не пам'ятаю точно. Бо... Розкажи подробніше про суди. Це важливо, щоб розуміти, як це все, все це працює, механіку питання. Ну, технічно я в тих справах особисто не приймав участь. Я прийшов трохи пізніше. Тому тут прокоментувати можу тільки так, те, що я пам'ятаю. Оскаржувалося рішення Київської міської ради, якщо я не помиляюсь, щодо передачі, щодо незаконності передачі цим компаніям. В оренду землі. Да. Оренду, да. Оскаржувалося рішення і достатньо успішно. І Верховний суд в кінцевому випадку, здається, да, це був 21-й рік. Він підтвердив, що закінчились договори оренди, передано було незаконно там, і так далі. І оці схили фактично були відбиті і повернуті громаді для подальшого можливості функціонування заказника. А там же було ще якесь рішення Київради, якщо мені пам'ять не зраджує, нагадайте. Стосовно чого? Стосовно заказника? Цієї ділянки також, чи я помиляюсь? Їх було декілька. В 20-му році було два рішення, які були там про наміри, в тому числі Київської міської ради, щодо подальшої долі Протасового Яру. І яка була, що забрати, типу, і... Ну, що вони хочуть, да, все-таки, щоб там був потенційно в подальшому парк. В 22-му році було 28 липня, здається, 22-го року було винесено, ні, не 28 липня. 8-го. Ну, хочу, влітку 22-го року, я точно дату не пам'ятаю, було винесено рішення по і оголошено на місцевості Протасового Яру, там трохи більше 20 гектарів, ландшафтний заказник місцевого значення.
Тобто вже рішення Київради є. Да, те, що це природоохоронний об'єкт, і в подальшому цьому заказнику було присвоєне ім'я Романа Радушного. І наразі він є заказником протосфери імені Романа Радушного. Круто. Але наскільки я розумію, і з ваших певних натяків я зрозумів, що історія ще ніфіга не закінчена. Я правий чи ні? Саме так. Так, на прошу, жаль. Поясніть, от гойном тепер уже. Серед ділянок, які були включені в територію заказника, є ділянки, які знаходяться в приватній власності. За цей весь час, поки проходила ця боротьба, ми жодного разу не бачили власників ділянок. Ми не знали, хто вони, як ці ділянки взагалі опинилися в їх руках, в який момент. І от саме тоді, коли приймалося в липні 22-го рішення по заказнику Київської міської ради, несподівано з'явилися власники ділянки. І хто це був? І виявилося, що це компанія ТОВ «Протасів Яр», яка входить в групу компаній «Континіум». І власникам компанії ТОВ «Протасів Яр» належить ще мережа заправок «ВОК». Око? ВОК. А, ВОК. А, слухайте, «Континіум» — це ж покійного цього, господи, який з коня впав. Да. Так. Угу. Як його, Боже, Єремєєв. Це от той самий «Континіум» має зробити? Так, так. Ага. Не знав, цікаво. Так. Нам самим стало цікаво. Оце, до речі, я зараз перше чую. Я просто, знаєте, от ви правильно кажете, я колись тоді собі в липні 22-го зафіксував, що типу, все, питання закрите, я якось випустив його. Я думав, що вже все закрита історія. Вона не закрита? Бачите, всі так думали. І більшість мешканців там Києва, і хто так от детально не цікавиться, всі думають, що питання закрите, у нас є заказник, і все добре. Ну да, якось так. Але, на жаль, якби власне, власники ділянки не просто є, вони, крім заправок ВОК, мають великий будівельний бізнес. Mm-hmm. І вони хочуть забудувати ці ділянки. Наскільки великі ці ділянки? Загальна площа десь під 16 гектарів. Тобто? Це від, якщо в відсотковому значенні, від загальної кількості? Відсотків 80. Тобто ми відвоювали невелику, умовно, да. Та, невелику ділянку Корбана. Там є ділянки, які були вже у власності міста. А є от приватна власність. І якби мова йшла про те, що Київська міська рада, можливо, викупить ці ділянки. Це в 28-му рішення у цьому відповідні? В 22-му році. 22-му, в рішенні да. Цього нема, але ага. Воно якби повинно так було б бути, якби не війна, не обмеженість коштів, угу. Ну і, звісно, не така висока ціна, яку захотів забудовник. А коли вони отримали ці ділянки, цікаво, тоді ж при Черновецькому чи ще раніше? Раніше, ще при Омельченку, здається, в 2004 році. Йома. І там теж не все так все просто, прекрасно, да. Да, і красиво. Звісно, ви ж розумієте, що у нас багато рішень приймалось непрозоро. Ну, на жаль, ми ведемо перемовини з власником ділянки, з власниками. Їх декілька. Наразі наші перемовини зайшли в глухий кут. А що вони хочуть? Чесно, спочатку був такий проєкт, що, наприклад, Глявина, де там проводяться наші активності, там буде три багатоповерхівки, а з іншого боку 11 багатоповерхівок. А, тобто там буде... Треба було забудувати ще сильніше, ніж Корбан хотів. Клас. Ще, здається, мостик між ними. Так, між ними якийсь скляний мостик, місточок. Без скляних мостиків у нас ніяк, це теж просто по-любому. Всі їх люблять. Тому ми вважаємо, що цю місцевість, там не можна будувати. Це, і ми не дамо будувати. Якщо ти піднімаєшся по Протасовому Яру, це от справа. Справа, там правий бік, це 11. Це людям пояснює, хто раптом не розуміє, про що ми говоримо, то від собі. Ви з Протасового Яра піднімаєтесь вгору на Соломінку. От справа, власне, ця територія, про що там буде 11 будинків, а зліва, перед заправкою ВОК, там і перед ще... вище. Між ним, умовно, між
як називається, господи, ну, спуском, так, спуском, трохи вище перед заправкою Вов, там є от якраз галявина, де проводяться фестивалі і все інше, і от якраз оця галявина, це їх теж власність, і там вони, да, здається, хотіли, я пам'ятаю, три багатоповерхівки вони там хотіли. Ну, і формально вони мають на це все право, чи ні? От просто важливе питання. Чи ні? Я вже немножко розумію. А коли створився, от вибачте, поясніть мені, ідіоту, як коли Київрада приймала рішення про створення цього заказника, на території чого цей заказник мав бути створений, вони ж знали, що є, виходить, комерційна власність, як ви кажете, 80% цієї території. Так що ж тоді, ну, як це взагалі працює? Це працює достатньо просто. Власність не тільки дає права, власність ще й зобов'язує. В склад заказників можуть бути включені, території, там, земельні ділянки, які входять до приватної власності. Угу. Тому фактично Київська міська рада, вона не вийшла за межі своїх повноважень. Вона їх включила і оголосила, що це є заказником. Так. Бо, я ж кажу, важливим моментом, що право власності, воно не тільки дає права на використання, розпорядження там, так далі, воно ще й зобов'язує. Угу. Тому в даному випадку я вважаю, що Київська міська рада не вийшла за межі своїх повноважень, що вона фактично і підтвердила в подальшому суді, але ми ще до цього дійдемо. Угу. Ну, просто тут ж, напевно, я так розумію, найважливіше питання, наскільки законне було рішення 2004 року, як ви кажете, про виділення їм землі. Бо я так розумію, що коли ми говоримо про кейс Коробана, який вже ви виграли по факту, там якраз було доведено незаконні, ну, не те, що незаконні, я так розумію, в першу чергу, що закінчилась оренда, до побачення. Mm-hmm. А тут що робить? Тобто, наскільки тут законний був момент виділення їм, в принципі, цієї землі ще тоді, в 2004 році? Mm-hmm. Бо я так, це ж ключове питання, я так розумію. Звісно, ключове питання, ми його вивчаємо. Наразі у нас йшли сюди по іншим питанням, але щодо виділення і всього іншого, ну, наразі це ці моменти ми ще, можна сказати, вивчаємо. Окей, а ну... Не можемо озвучувати, так би ми сказали. Просто, тобто виходить, що є цілком велика вірогідність того, що якби вони просто забудують і ніхто їм нічого не зробить? Ну, ми виграли Верховний суд і у нас є, розказуємо, сервітут. Давайте краще спочатку почнемо. У 2022 році тому ж Київська міська рада звернулася до господарського суду для встановлення сервітуту на даних земельних ділянках, які належать ТОВ «Протас ІВЄР». Поясніть, що таке сервітут? Поясню. Сервітут – це право користування, в даному випадку у нас виходить так, що Київська міська рада запросила право користування даними земельними ділянками для громади міста Києва, для повноцінного функціонування заказника. Так, окей. Необмежене користування. Необмежене. Для необмеженої кількості людей, необмежено по часу і так далі. ТОВ «Протасів Яр» прийшов в суд і подав зустрічний позов про скасування, часткове скасування рішення Київської міської ради в той частині, яка відноситься саме до них, по їх земельним ділянкам. На підставі чого? Тому що ти приватна власність, поэтому йди, я извиняюсь, конечно, за... Да? Умовно так. Це якщо там не вдаватись в деталі, юридичні тонкості, але умовно так. Господарський суд Київській міській раді в першій інстанції відмовив і задовольнив їх позов ТОВ «Протас ІВЄР» про скасування рішення. Апеляція в подальшому, до речі, рік тому, от 3 дні тому була річниця, як ми виграли апеляцію. Це був спойлер. Північний апеляційний господарський суд, він заслухав сторін. І ми прийшли до того, що сервітут є законним. Вони встановили сервітут на даних земельних ділянках. Тобто задовольнив позов першочергової Київської міської ради. І зважаючи те, що ТОВ «Протас ІВЄР» подало неправильний позов про скасування рішення Київської міської ради, вони повинні були подавати в адміністративний суд, але вони подали в господарський. Вони закрили провадження по їх справі і, ну, і встановили сервітут. І от в подальшому вони ТОВ «Протас ІВЄР» подали касаційну скаргу до Верховного суду, і сервітут залишений в силі, але наразі повернули справу до апеляції для того, щоб вирішити долю все-таки скасування рішення Київської міської ради. Це складно, я розумію. Я максимально спробував простити, але да, тут є моменти, на які потрібно просто звертати увагу. А що вони хочуть? Ну, через тобто, забудова і так далі? Ні, вони хочуть забудувати, і ми намагаємось говорити.
говорити про те, що ну, для мене, я от повторюю всім однаково, про те, що краще залишитись в пам'яті киян Терещенком чи Ханенком, а не Корбаном. Так тобто, це вже не Корбан, це вже континіум, ну, вони повинні розуміти, що час змінився, що не можна буде, люди розраховують на те, що зміниться влада, чи прийдуть інші люди, чи з цією владою вони зможуть домовитись і забудувати. Вони не розуміють, що вже інше покоління приходить, таке як Рома, і молодше, і у них інші цінності, і їм не важливі там ці квадратні метри, а важливо те, чим будуть дихати їх діти, якісь інші моменти. Тому все ж таки ми намагаємось домовитися про те, щоб вони передали цю землю. Просто взяли в громаді. І такий шанс можна є. Дуже некрасиве питання задам. Ви в це задавайте. Вірите? Пані Юлія, ви в це вірите? Вірю. Що що комерційний холдинг вицеганів земельку і сам її вам віддасть. Вірю. Без копійки грошей. Без нічого, без будь-якої компенсації, яку вони мають можливо, видавити хоч можливо, з когось. Якусь компенсацію, ну ми ж на тої перемовини, до яких долучена Київська міська рада, і ми, і наш забудовник. До речі, Київська міська рада, я так розумію, в цій історії прям нормально якась ведеться, все хорошо, тобто на вашій стороні чи ні, чи є якісь претензії, питання? Ну, в цілому, мені просто цікаво, то враховуючи, що... В цілому ведуть, да, себе. Більш-менш нормально. Не можу нічого поганого сказати. Це великий плюс, погодьтеся, якби було ще... Це великий плюс, так. Да. І тому, от так, як я бачу, що саме забудовник думає, що щось зміниться, і зміниться тоді і ситуація. А що йому, вибачте, заважає прямо зараз взяти, поставити паркан і почати будувати? Я думаю, що люди не дадуть. Це нереально. Ну, вони викличуть поліцію, скажуть, дивіться, от у нас ці дозволи, а хто ці люди? Вийдіть, будь ласка, з території приватної. Треба ж дозвіл спочатку отримати. Але так ви ж кажете, що воно на забудову. Та це а, зараз. На забудову нема. У них просто це їх приватна власність, але будувати вони на ній не мають права. Чи мають? Вибачте, я вже теж трошки тупство лізу тоді. Бо це ж важливий момент, бо ви мене дуже здивували. Я, чесно кажучи, щось вірив, що то історія вирішена. Вона ні хрена не вирішена. Ну тоді пояснюйте, будь ласка, бо це прям дуже неприємно. Все історія що. Взагалі не вирішена. Історія ще будемо розбиратись і рухатися в цьому напрямку. Тобто будувати вони не мають права зараз. Чи мають? Дивіться, поставити паркан вони мають право. Але вони чітко розуміють, що, скоріш за все, історія з тим, як проходили протести 2019 року, вони повторяться. І вони це розуміють. І я думаю, вони тому і потенційно вийшли на перемовини для того, щоб вирішити це питання. Ну, абсолютно нормальний, як їх називає Притула, відповідальний патріотичний бізнес. Вони розуміють, що у них на руках токсичний актив, в принципі. Тому, ну, якщо не вийде 11, ну хоча б трошечку давайте построїмо, а там порішаємо, так? Да? Вибачте, ну так просто ви так сказали. Мені зразу захотілося з тобою кувидати, що не так вони говорять, ні? Я понял. Ну, десь приблизно. А якщо раптом забудовник вирішить типу, поставити паркан? І от, шановні гості, прийшли до висновку, що не можуть вони за таки поставити паркан. Поясніть, будь ласка. Так, дивіться, вони не можуть поставити паркан, бо є рішення поліційного і Верховного суду про те, що дана земельна ділянка, вона є... Для всіх, ну, то, що ви казали, як сервітут, да, громаді. На них встановлений сервітут, і люди мають право ними користуватись вільного проходу. А ми дворик відкритий зробимо. Вибачте, все, не буду їм підказувати. Ні, чекайте, у них таке було в судах, вони таке оголошували, тут немає ніякої таємниці, бо у нас судові засідання транслювалися, вони щось таке, здається, були у них такі наративи і такі ідеї, що вони там можуть поставити, умовно, лавочки, паркан з можливістю проходу і стягування платні за... Ах, ще й платні. Да, ну щось таке у них було, скільки я пам'ятаю. Я можу помилятися, ну, але щось таке десь... Було в документах судових. Да, тому паркан вони поставити не можуть технічно і фізично, бо є рішення суду, яке їх зобов'язує все-таки виконувати приписи, скажімо так. Ну, а щоб будувати, потрібні і міст буде. Да, і місто будівні умови обмеження там, і так далі. Там, це окрема історія. Так, купа документів. Ну, тобто реально наразі вони будувати не можуть.
Чи всі, я так розумію, все опирається відсутність Києві генплану і от величезну кількість от такого лайна, коли типу, земля виділена, хоча по факту ній будувати нічого не можна, але якщо очищення хочеться, то можна, так? Так. І отак воно все і відбувається постійно. Ви абсолютно праві. Саме тому, цей генплан не приймається вже який рік, тому що тоді таких питань просто не було б, про які ми говоримо, що виявляється земля в приватній власності, а будувати не можна. Ну, можна. Ілі нельзя? От хороше питання. До речі, дуже важливе питання, як вони ставляться, ну, тобто вони, от ви сказали, токсичний актив, дуже цікаво. Вони розуміють, що такий Роман Ратушний, вони розуміють ще суспільну вагу цієї фігури, що, ну, тобто вони це розуміють, от за вашим враженням, як ви з ними спілкуєтесь? Ну, по моєму спілкуванню, мені здалося, що вони не розуміють. Не розуміють? Не розуміють. Тобто вони не знають, такий Роман Ратушний? Ну, щось чули. Але, в принципі, значення Романа і його постаті, і взагалі, ну, вони не розуміють. Вони не така цікава ситуація. Люди мають якусь ділянку землі, яку в очі ніколи не бачили. Тобто там проєктанти їм там щось накидали, якісь багатоповерхівки. Але, на жаль, всі вони навіть не бачили ні рельєфу, ні там не була проведена якась геологія. Тобто забудовник, в принципі, не знайомий зі своєю ділянкою, не знайомий з думкою громади. І тим паче не знає, хто такий Роман Ратушний і значення заказника того, що там відбувалося і відбувається. А, до речі, от мені дуже цікаво, представники цього забудовника, вони хоч раз були, наприклад, на заходах, власне, які відбуваються проти Сумуярі, до речі? Я запрошував адвоката декілька разів. Ну, адвокати ще... це таке, вони... Ні, ну, все одно вони ж представляють. Ну, типа, да. Минулого року він не приїхав, цього року обіцяв, але поки не доїхав. А от власники, наскільки мені відомо, не були. Ні, на наших заходах ні, власники не були, але власник якраз був в той момент, коли у нас там військові разом з Зеленбудом Солом'янського району, разом з керівництвом Солом'янського району висаджували алею пам'яті 250 кущів буску. Ну, я якраз його підвожу і кажу, що разве можна забудувати пам'ять? Як же ви так? І яка відповідь була? Він був в шоці взагалі. В той момент він був в шоці, тому що він дійсно вперше попав на свою ділянку. І він навіть не уявляв, що така і активність проходить, і стільки людей. А там було десь в той момент 100 військових, які саджали кущі. Ну, щось не виглядало, я думаю. Так, так. І тому, ну, і керівництво Солом'янського району стояло, якби, маючи власності ці ділянки, вони намагалися під час судових засідань розповідати нам, що якщо це буде приватна власність, то вони будуть більш ухожені, доглянуті, там буде порядок, але наразі такого не відбувається. Стільки років ці ділянки у власності, а ми продовжуємо там проводити толоки, прибирати якісь сміття, Зеленбуд цим займається, хоча має, в принципі, займатися власник. Ну, просто, знаєте, я от... До речі, давайте, знову ж таки, попрошу вас, якщо можна, ну, раптом нас будуть дивитися люди, які нічого не знають про це, а це цілком можливо. Тому розкажіть, будь ласка, про те, що там зараз відбувається. Тобто, повірте, шановні глядачі і слухачі, там вже ж не тільки судові засідання проходять, там як би, багато чого цікавого іншого відбувається. А от що, я сподіваюся, зараз шановні наші гості розкажуть. Так, у нас на протесті відбувається багато цікавого, особливо влітку. Ще в 2020 році Роман Ратушний разом з громадою започаткували кінопокази на Протасі. Це покази сучасного українського документального кіно. А з минулого року у нас проводиться фестиваль, який ініціювала мама Романа Ратушного, Світлана Поволяєва, разом з українським ПЕНом. Ми теж співорганізатори цього фестивалю. Цього року їм займається форум видавців, і, в
минулого року це було 8 подій, з цього року 4 події. Це і лекції, і дискусії на різні теми, і концерти дуже цікаві. А крім от фестивальних подій, ми продовжуємо наші традиційні кінопокази. Mm-hmm. От перший кінопоказ у нас відбувся 5 липня, в день народження Романа Ратушного. Ми показували фільм «20 днів в Маріуполі». До нас приєдналася знімальна група. Люди, які знають, скільки важить Оскар. От, це було дуже цікаво поспілкуватися з ними. І взагалі була така якась тепла атмосфера, правда, Антон? Так, да, було дуже приємно, цікаво, навіть не враховуючи купу комарів, але було... Ну, вже звідти, тут на забудовника не спіхнеш. Так, але так, було дійсно дуже чудово, дуже цікаві люди були. Дійсно були ті репортери, які якраз і знімали той матеріал, який увійшов до 20 днів в Маріуполі. Був... поліцейський Володимир, здається, що не помиляюсь. Який герой фільму. Да, він теж був одним з героїв. Військові були, ну, і це було дійсно дуже цікаво. Особисто рекомендую. Для людей, які не могли зібратися і подивитися цей фільм, піти в кінотеатр, чи подивитися наодинці за комп'ютером, все ж таки фільм непростий, і всіх нас тригерять ці події. Ну, це була така можливість комфортно серед друзів подивитися на галявині Протасова Яру. Наступний кінопоказ у нас 26 липня, і ми будемо дивитися фільм Костянтина Кляцкіна «Крутий заміс». Це такий фільм про гумор на війні, теж дуже цікавий і геть інший. Тому ми всіх запрошуємо, чекаємо. І у нас ще дві події. Безкоштовний, вільний. Я, вибачте, тупі питання зараз буду задавати, щоб ціль це було понятно. У нас є наші мережі, соцмережі «Захистимо Протасів Яр». Це і Фейсбук, і Інстаграм, Телеграм-канали, Твіттер. Ми викладаємо анонси і кінопоказів на Протасі, і фестивальних подій. Наступна фестивальна подія буде 10 серпня. Тому тут треба слідкувати за соцмережами, слідкувати за анонсами, які ми даємо десь в виданнях, там, угу. От на радіо, знову ж таки, на телебаченні. Та, між прочим. Тому і приходити це на відкритому повітрі. Ми ставимо дуже великий намет, екран, карімат. Пледик. Інколи стульчики. Інколи стульчики, чай. Mm-hmm. Ну, тобто, ми так дивимося кіно, це така саме традиція, якась така дуже тепла. У нас завжди дуже багато людей збирається, там, я не знаю, може бути і до 400 людей. Так. Це багато. А скільки було, в принципі, от людей, ваші герої, навіть не стільки герої, скоріше, скажімо, активні спільноті навколо Протасова Яра, за вашими враженнями? Я вам розкажу, як в 19-му році до нас тоді були, якраз ще до Протасу, почались події на Сакарках. Патріотика. Так, і до нас прийшла там така група обмінюватись інформацією. Вони, активістів. Активісти, так. Ага. Да. І ми, значить, пішли в трьох: Рома, я волонтер активний, плюс у нас один координатор, значить, СУБД, mm-hmm. Сіловий блок. Ми прийшли, значить, до цих хлопців. ОПГ. Та, ОПГ. І вони, значить, там, тут треба от так, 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 так. Mm-hmm. А скільки у вас є людей? Ну, хоча б десяток є. Ми кажемо, та ні, у нас людей 30. О, та ви справитесь. Mm-hmm. Отак це звучало. Зараз активних людей багато, вони долучаються, але у нас це дуже... Це мешканці чи не обов'язково? Просто цікаво. Більшість це місцеві мешканці, які швидше реагують, але у нас дуже багато хто воює. Дуже багато хто волонтерить. Але багато хто переїхав,
багато нових, хто долучився. Тобто весь час є ну, достатня кількість людей, яка може там... Кілька десятків завжди є, от, є людей, які готові вийти, от, прям, якщо треба, і щось робити. Так. У нас склалось там на районі декілька ініціатив, які, в принципі, самостійно займаються якоюсь діяльністю, але всі вони долучаються до того, що відбувається в самому Протасівому Яру і пов'язано з заказником. Хтось там волонтерить, хтось Солом'янським парком займається. Ну, там у нас на Протасі мурали, які малював там Лос Соломас, Солом'янська платформа, яка активно їздить. Лос Соломас тут були вже. Ну, от бачите. Да. Тобто це всі, все ці люди, це, можливо, не саме захистимо Протасів Яр, але це люди, які долучаються, і вони просто пліч-о-пліч стоять з нами в цій боротьбі. Активна громада. Так. Ну тоді от мені дуже цікаво, просто питання до вас як до активних людей. Це вже не тільки про Протасів Яр, просто в принципі про те, що в місті відбувається. Понятне діло, що ситуація з 24 лютого кардинально змінилася, тому що, як ви правильно сказали, величезна кількість з активних людей або воює, або волонтерить, або ну є і такі, хто виїхали. Ну коротше кажучи, нема часу постійно цим займатися. Наскільки з вашої точки зору громада Києва зберігає вплив на те, що відбувається в місті, особливо враховуючи той факт, що у нас немає генплану, і що як би у нас величезний бардак здійснив в законодавстві, і то ну і все те, про що постійно ми говоримо. Просто але це важливо, враховуючи представником чого ви є. Ну можу сказати, що вплив громади на він є. От збільшився чи зменшився з початком широкомасштабного вторгнення? Слухайте, ну тут важко відповісти на це питання. А ви спробуйте. Та я от пробую. Ну, можу сказати, що наскільки я пам'ятаю, наскільки я бачив до повномасштабного вторгнення, то людей набагато більше долучалось до судових активностей, якщо я не помиляюсь. Ну, судових, по-перше, у нас заборонені зараз взагалі то друзі мітинги без дозволу КМВА. На секундочку, так? Ні, ну я вважаю, що люди більш активні. От дивіться, сьогодні такі події в Охмадиті. Там же ж неможливо проїхати, бо люди стоять і руками передають воду, везуть, там щось розбирають. Люди, звісно, дуже швидко реагують і долучаються з одного боку. З іншого боку, є певні пріоритети. І, можливо, от екологічні питання чи от такі активності у багатьох не в пріоритеті. От, власне, ви мої думки читаєте, це ж я і маю на увазі. Так, ну, я не можу сказати, на жаль, це правильно. У нас у всіх змінилися пріоритети. Але люди свідомі і активні, які мають от таку позицію і мали до повномасштабної, вони як долучалися, так і продовжують все одно приймати участь там в усіх активностях, в усій боротьбі, яка проходить в Києві. Мені здається, що ну, в якихось питаннях там наша Київська міська рада більш повертається обличчям до активістів, ну, в якихось менше. Та, а потім повертається та, і починає роздавати землю. Так, та, ну, тому це теж таке питання складне. Але все ж таки ну, якісь, по якимось питанням та знаходимо спільну мову. До речі, з вашої точки зору, от, наскільки сильний вплив умовно-забудовного лобі в Київській міській раді? Зараз він збільшується, як на мене. Збільшується? Так. Поясніть, чому? Ви знаєте, зараз зручний час буде чим далі, тим більше для інвестицій, переселенців. В будівництво ви маєте нове? Так. Нові будинки? Нові будинки, я думаю, що там будуть знаходити можливість долучати цю програму «Єоселя» і так далі. Якимось чином говорити про те, що це не елітне житло, а доступне житло. А що будуть будувати, ми з вами не знаємо. Ну, я думаю, що будуть намагатися ну, в найближчий час буде все ж таки активізуватися будівельний бізнес і намагатися будувати. І багато набудувати. І, на жаль, я думаю, що влада буде йти цьому на зустріч, тому що це робочі місця, це все ж таки інвестиції і так далі. Ну, мені здається, що в перспективі не дуже хороше.
Окей, ну і з вашої точки зору, що треба зробити, щоб хоч якось не впасти, щоб ми остаточно не перетворилися на Шанхай, тільки не сучасний Шанхай, а той, яким він був там, умовно, 50 років тому, на який ми, здається, чим далі більше починаємо бути схожим. Що б ви зробили першим? Першим ділом, якби у вас була можливість це змінити? Слухайте, ну, по-перше, потрібно все-таки розібратись нормально з генпланом і якось обмежити цю неконтрольовану забудову. Бо по Києву за останні декілька років, навіть перед початком повномасштабного вторгнення, ну, я тільки, от, умовно, на тому самому Печерську, я знав, що почали будувати 3 чи 4 житлових комплекси на одній вулиці. В Києві не було стільки людей для того, щоб будувати таку кількість житла. І це житло не з дешевих. А є ще багато іншого житла по Києву, яке, ну, там є, умовно, там середній, преміум клас і бюджет. Так оце, в цих різних класах по Києву зараз будується купа новобудов. Для чого? Для кого? Саме елітного рівня. І елітного, і середнього, і бюджетного. Його дуже багато. Ну, проблема в тому, ну, на мій погляд, проблема в тому, що в Києві пропозиція перевищує попит. Ви впевнені? Ну, мені здається так. Ну, слухайте, я бачу купу новобудов, в яких половина вікон просто немає світла, навіть більш ніж половина. Ну, а якщо будують, значить, напевно, на що теж розраховують? Да, мабуть, на щось розраховують, отримати гроші, ну... Це ж не будинки Вайцеховського, розумієте, да? Я так розумію. Зараз то вони вже будуть з дозволами якимись чи ні? Зараз так, да. Але пропозиції, ну, набагато більше. Але, ну, наскільки я пам'ятаю... Вони будують все ж таки більше елітне житло. Таке? Так, яке недоступно тим самим переселенцям з Херсону. Чи Маріуполь, та, чи з Харкова хтось переїхав. На жаль, і доступного житла небагато. І я не думаю, що ці наші будівельні компанії готові будувати доступне житло. І що воно може бути доступним на таких ділянках і в таких місцях, які вони обирають. Просто розумієте, от ви кажете про попит, мені здається, що я навпаки дуже боюся того моменту, коли закінчаться бойові дії, там, і, скажімо так, ця частина нашої війни, називаємо так, цієї ітерації там на певний час припиниться. Ви собі уявляєте, скільки людей поїде до Києва в пошуках роботи, грошей і так далі? Тому сказати, що у них не буде попиту, то я думаю, що вони розуміють, що вони будують. Я не думаю, що будівельні компанії дурачки, які вирішили просто викинути бабки в повітря і не розуміють, як вони збираються їх відбити. Та ні, звісно, вони не дурачки, але от Юля правильно зазначила, що у бюджетному класі я не дуже бачу багато забудов. Елітного і середній плюс, умовно, клас. Їх багато там, де за умовно квадратний метр починається від 2000 і вище доларів. А таких, які більш-менш доступні, от якраз правильно, та переселенцям з Херсону, Маріуполя, Харкова, інших міст, які зараз найбільше мають, з яких найбільше переселенців, то таких, ну, такого вже дуже мало в Києві, ну, на мій погляд. І я, ви знаєте, завжди задаю питання. От мені цікаво, вони вкладають в цю боротьбу за якусь зелену ділянку в центрі міста, купу грошей, включаючи гроші на юристів, на тітушок, на якісь там, я не знаю, взятки, на щось таке, да? По ітогу вирубають ці дерева. Ну, візьміть ділянку без дерев і краще засадіть її деревами додатково. Ніхто не хоче, хоча це вийшло б дешевше, якби ти взяв якусь ділянку. Ні, ми хочемо отут серед зелені, а ви ж їх все одно половину знищуєте, чи більшу частину знищуєте. Я от не розумію цю логіку. Вся Європа, я не знаю, весь світ розуміє про те, до чому ми в кліматичному сенсі катимось і як нам це потрібно. Протасів Яр – це саме центр міста. У нас навіть в відсотковому співвідношенні не вистачає певних оцих мінімальних там зеленої зони. У нас є такі мінімальні по районах. Для Солом'янського району у нас не вистачає цієї зелені.
І, тому... Батін клапбол не справляється, це факт. Так, ну це настільки важливо, що... Так, да, дійсно, Київ, Слов'янський район, він є одним з найменш озеленених в Києві. І... Ще здавалось би. Батиєва гора, і те там. Так, от ми ж кажемо про Батиєву гору. Це ви кажете, вверх піднімаєшся і проворуш. Це саме Батиєва гора, так. Ну, її ж забудовують, да, з такою швидкістю, що ж гай буде. Да, і тому виходить так, що Київ один з найменш озелених, і от вони хочуть ще виробити частково Протасів Яранських, я розумію, і побудувати там щось. Невідоме, високе, велике. Просто мені цікаво, як вам здивувати, чому я вас питав про те, наскільки чи збільшилось, чи зменшилось вплив громади, власне, от і закінчуючи нашу розмову, який є шанс у київської громади пролобіювати прийняття нормального генплану, особливо враховуючи, що непонятно, коли будуть наступні вибори, ну, власне, Київради, і, ну, як би, який інтерес депутатам за це голосувати, я так прям зовсім цинічно скажу. Ви розумієте, да? Тим більше, якщо ви самі ж кажете, що вплив будівельних, скажімо так, забудовників все збільшується і збільшується, і тобі ж простіше просто взяти денежку за одне голосування, ніж там паритися якимись питаннями, які хрін зна, коли зарплату ти ж не отримуєш, я нагадаю, як депутат Київради, вони працюють безплатно формально, да? На відміну від народних депутатів. От чому я і питаю, наскільки з вашої точки зору є шанс на прийняття нормального генплану, і хто в ньому зацікавлений в цьому генплані? Слухайте, шанс є, на мій погляд, але це активність, це потрібно відслідковувати дуже активно, мабуть, якось так. І впливати, писати, звертати увагу. Ну, механізм для того, щоб вплинути на генплани, або ну, для того, щоб не допустити хаотичну забудову Києва, ну, достатньо немало. І в правовому полі, і в публічному більш ніж. А люди це розуміють, ви знаєте? Як на мене, важливий розголос. Ви знаєте, люди розуміють. Дуже цікаво було, от ми дивилися цей фільм «20 днів у Маріуполі». Головний герой – поліцейський, який супроводжував групу. І коли він сказав таку фразу, що головне – розголос, мені стало цікаво, як цей поліцейський зможе завтра вийти там проти умовних активістів, та людина, що розуміє, що потрібен розголос. Ми змінюємося, і ця війна змінює кожного з нас, і дуже багато людей вже почали це, більше людей, як мені здається, почали це розуміти, тому все можливо. Я згодна з Антоном. Треба про це говорити більше, писати, і оцей розголос дасть можливість більш активно втручатися в процеси по прийняттю там генплану. Ну, просто нічого. Якщо це не робити, то можна допустити те, що Київ просто буде от забудований аби як, без розуміння того, як працює інфраструктура, яке навантаження вона може на себе отримати максимальне, мінімальне там, і так далі. І це просто дійде до, ну, може призвести до дуже поганих речей. Ну, що буде Шанхай, почитайте, чим був у 70-ті роки. Да, умовно, да. Хороший буде образ. Я просто не сучасний ці були Шанхай, да, а ті, які були 50 років тому. Ну, я не знаю, дякую вам за те, що ви займаєтесь, друзі. Ті, хто це послухає, просто я ще раз вам постійно нагадую одну просту фразу. Ніхто вам нічого не подарує, поки ви самі цього не зробите. Поки українці і кияни це не зрозуміють, ну, тоді не дивуйтесь нічому і не плачте, щоб все стало так погано. Ну, робіть щось. От люди роблять. Беріть приклад. Дякую вам дуже за те, що знайшли час і можливість, особливо в такий день сюди прийти. Нагадаю, це була Юлія Бартлє, голова громадської організації «Захистимо Протасів Яри», Антон Дикань, юрист, власне, цієї ЖГО. Дякую вам за те, що ви робите. Сподіваюся, у вас все вийде, тому що це прям, да, ви мене сьогодні, звісно, неприємно здивували, якщо чесно. Я якось випустив всю цю історію. От, чесне слово, клянусь вам, випустив цю історію, дуже даремно, виявляється, випустив. Тому дякую, що ви прийшли і нагадали. Ну і якщо ви мешканці Солом'янського району, друзі, приєднуйтесь до цієї ініціативи, тому що мені здається, це якраз очень даже в ваших інтересах. Мені так здається. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.